Вже не вперше цього року боржавські полонини стають місцем проведення різноманітних змагань. Кілька тижнів тому тут проходив чемпіонат України та Литви з парапланеризму, а вже нині спортсмени змагаються за кубок Боржави на точність приземлення. Зараз відбувається змагання в Литві, вони запрошували. Вони там таке шоу роблять, формула, що на воді вони на катера ганять. І такий матрас стелять на воді, і на той матрас треба сісти. Ну, у нас тут зовсім інші змагання. Треба на полонині іменно в той круг сісти і в точку. Учасники змагань кажуть, в цьому спорті важливо навчитися вправно керувати крилом у повітрі, так само правильно приземлятись. Приїжджаю сюди кожен рік за батьками їжджу, в гості їжджу за батьками, а на Боржаву приїжджав в році 2012, перший раз. А на сьогоднішній день беру участь у змаганні. В термиці політаємо, можемо політати, але діло в тому, що нам потрібно сісти на мішень. В цьому суть змагання. Людині потрібний досвід. Досвід літати приземлення. Головне сісти, щоб людина сіла жива-здорова, більше нічого не потрібно. А головне участь. Пілоти кажуть, чим більше займаєшся з парапланом на землі, тим краще його відчуваєш у повітрі, а відтак зможеш швидше зреагувати у непередбачуваних ситуаціях. А от щоб навчитись літати, потрібно добряче попітніти. Для того, щоб навчитись літати на параплані, головне бажання, кажуть інструктори. Звичайно, доведеться запастись терпінням, адже одразу все не виходить. Ну і докласти чималих зусиль також доведеться. І чим краще у вас фізична підготовка, тим справа буде просуватись швидше. Підняти параплан рівно над собою з першої спроби для досвідчених пілотів зовсім не важко. А от приземлитись у задану точку вже набагато складніше. Це треба просто мати навики і відчувати крило, пробувати вітер, який є на приземленні, який є на старті. Ну і дивитися, не знаю, по обстоятельствам, хто говориться. Чим більший досвід у пілота, тим більше шансів і перемогти. Однак інколи свої корективи вносить погода. 50 років суджу змагання з точності. Зразу то була парашутна, а потім подивився, що парапланеристам не менше треба точно приземлятися. Часто в горах десь сідають і треба вміти сісти. Серединку за 10 турів, за 10 років один тільки раз приземлився. Та головне, кажуть пілоти, в цих змаганнях зовсім не перемога. Приємно зустрітись з однодумцями, обмінятись досвідом і просто політати над боржавськими полоненими.